Нещодавно у нас було засідання спілки письменників і якраз дуже до теми вислів, що мистецтво це свобода. Коли ти вільний від політики, від якихось переконань, коли ти творець і ти твориш від себе вільно, незаангажовано. Саме тому в дитинстві я покинула художню школу, тому що там заставляли малювати. Заставляли. Як можна. Творити заставляти. Воно не піддається насиллю, воно виростає саме. Точно так же мене на моїй першій роботі дивувало назви колективів Зразковий ансамбль народного танцю. Як це зразковий? Як це мистецтво може бути за зразком? В тому і суть мистецтва, щоб бути оригінальним, зразковий. Ні в якому випадку. Унікальний. Ось яке слово підходить. Так от, працюючи в бібліотеці, часто стикаюсь з такою ситуацією. Приносить якась жіночка книжечку назад і каже: О, єлі дочитала, така нудотіна, так було важко, але ж треба дочитати. А я відповідаю: кому треба? Кому? Це ж ця радянська політика в школі задали, треба виконати. Навіщо? Навіщо доїдати торт, якщо вже не смачно. Ну, це, звісно, не про мене. Мені смачно, постійно, але з приводу книжки, якщо тобі не цікаво, покинь. Це мистецтво, ним треба насолоджуватись, а не гвалтувати себе. І точно так же з дітьми. Не треба їх змушувати читати, райтеся з ними, зацікавлюйте. Робіть, щоб було весело, стрибайте і читайте, віршики вивчайте, танцюючи. Це буде круто.